Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми розпочинаємо наш денний випуск новин. Поставлено крапку у справі поновлення Олександра Сінкевича на посаді Миколаївського міського голови. Сьогодні суддя Центрального районного суду Наталія Черенкова оголосила остаточне рішення. Це вже другий позов Олександра Сінкевича. Перший стосувався рішення міськради про імпічмент міському голові. Цей суд Сінкевич виграв. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова відмовилась подавати апеляцію. А 29 березня відбулось судове засідання, приводом для якого став позов про негайне поновлення Олександра Сінкевича на посаді. Сьогодні суд задовольнив вимоги позивача. Суд вирішив допустити негайне виконання рішення суду про визнання протиправним та скасування рішення 27-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови. Отже, почати виконувати обов'язки міського голови Олександр Сінкевич може негайно. Проте, за його словами, саме сьогодні повертатись у будівлю міськвиконкому не планує. Немає зараз задачі забігти в кабінет, тим більше там нічого немає, ані меблів, ані нічого. Сьогодні буду займатися питаннями встановлення себе на посаді міського голови. Ну а далі робота пов'язана з тим, щоб відновлювати життєдіяльність міста за міського голови. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А на сході країни окупанти продовжують порушувати умови Великоднього перемир'я. Минулої доби зафіксовано 38 ворожих обстрілів. Серед українських військовослужбовців постраждалих немає. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Противник із заборонених 120-мм мінометів, а також гранатометів і великокаліберних кулеметів обстрілював наші укріплення поблизу Луганського. Крім цього, міномети калібру 82 мм. Агресор застосував по оборонцях Троїцького, а стрілецьку зброю в районі Станиці Луганської. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів окупанти 4 рази відкривали вогонь по українських опорних пунктах в Авдіївці. І до інших подій. В Миколаєві 16-й рік поспіль святкують 1 квітня дитячим конкурсом сатири та гумору «Сміхослов». Захід відвідали і наші журналісти. То що підготували юні учасники – дивіться далі. Близько 100 школярів та студентів приїхали до Миколаєва з 5 районів – Миколаївського, Арбузинського, Вітовського, Снігурівського та Березанського. Вони читали гуморески та вітали глядачів з 1 квітня. Серед учасників і Маргарита Думітру. Розповідає, вперше бере участь в подібному конкурсі. Через це довго не могла визначитись з твором. Ну, взагалі, я по життю позитивна людина, і сьогодні 1 квітня, і тому я вирішила прийняти участь у «Сміхослові». Я буду розповідати гумореску Миколи Ярового «Жених». Це така тема жіноча більш, про цих чоловіків, які зраджують. Чому про це не поговорити 1 квітня? Всіх учасників поділили на дві вікові категорії. Молодшу групу – це діти віком до 13 років, і старшу – від 14 і до 18. Щоб показати, що є український гумор, що ця скарбниця ще недосліджена, глибока, і її треба читати, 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 щоб дійсно зрозуміти всю українську душу. Там буде і Євген Дудар, і Глібов, і багато-багато інших. Ну і ми заохочуємо і власну там написання власної сатири, власного гумору. І я думаю, будуть і такі дітки, які будуть читати. 15-річний Нукзар Джикіїв вдруге бере участь у конкурсі «Сміхослов». Цього разу підготував гумореску Степана Олійника «Лазня». Розповідає, обрав її не випадково, адже вона і весела, і повчальна. Вона про такого зазнайку Зава, який хотів побудувати баню, але він дуже лінивий і склалося так, що все побудували, школу, млин, а баня як залишилася з ржавою трубою, так вона і лежить на траві. Мені подобається це почуття, ось дарувати людям сміх, радість, щастя, та й взагалі це для мого загального розвитку. Нагородження переможців відбудеться 12 квітня. На учасників чекають подарунки та пам'ятні призи. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини.
У рамках підготовки до святкування 40-ї річниці з дня заснування музею суднобудування та флоту стартувала серія тематичних зустрічей із відомими містянами. На перший такий захід запросили Віктора Ставицького, миколаївського будівника військових кораблів. Понад 60 років на заводі, десятки подяк та медалей за якісну працю. На суднобудівному заводі імені 61-го комунара Віктор Михайлович пройшов шлях від рядового суднозбірника до головного будівника. Чоловік пам'ятає кожен свій корабель. Кожен спуск корабля – це свято не тільки для тих, хто будував, це свято для всього міста. Раз у два місяці корабель виходив із заводу. Це Інгульський міст розводити, Варварівський міст розводити раз у два місяці. Проти човнові кораблі та крейсери Віктор Ставицький працював саме на військовими суднами. В умовах радянської конфіденційності про нього майже не знали. А з настанням незалежності він вже й сам не хотів хизуватися досягненнями. Поістині всі люди, які... Насправді усі великі люди з іншого боку і сором'язливі. Чому? На жаль, до сьогодні миколаївці так і не знали про Віктора Михайловича Ставицького. Хоча левова частка усіх бойових кораблів, починаючи з 60-х років та закінчуючи крейсером «Україна», який стоїть сьогодні біля причальної стінки заводу, були збудовані під його керівництвом. На зустріч із суднобудівником прийшли студенти, історики та друзі Віктора Михайловича. Деякі з них ділилися спільними спогадами. Адмірал Лобов, потім крейсер «Україна». Адмірал Лобов, потім крейсер «Україна». Це був такий тріумф. Це був 1990 рік, 10 серпня, коли здавали цей корабель. Це було найвище представництво на рівні Києва. Ну, тоді був Радянський Союз. Людей було дуже багато. Це був дуже легендарний тріумф. Пан Віктор вже потрапив на обкладинку журналу. У майбутньому історики планують присвятити йому біографічну книгу. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Приготування японської їжі з дотриманням усіх традицій. Понад 30 дітей навчались готувати суші та роли на майстер-класі. Як у них це вийшло, дивіться далі. В залі ажіотаж. Маленькі кухарі з нетерпінням чекають початку майстер-класу. Навчатиме їх готувати професійний сушист Віталій Кононенко. Розповідає, хвилюється, адже раніше ніколи не виступав вчителем для такої кількості дітей. Та перелічує, що саме готуватиме з ними. Рулети, ну якби роли, рол класичний з назвою нашого закладу «Танака». І ще будуть гункан та суші. Це невеличкий шматочок риса, на який кладеться риба, а в випадку з гунканом це буде декілька видів начинки зверху такого ж невеличкого кусочку рису. Їжа – це, мабуть, як це, ну, сказати, це лице кожної країни. У кожної країни є свої особливі страви, які діти і дорослі куштують і запам'ятовують. Серед дітей і 10-річна Анастасія Нехорош прийшла на майстер-клас, бо роли – її улюблена страва. Дівчина каже, давно хотіла навчитись її готувати. Мене увлекло роли. Я дуже сильно люблю. Мене захопили роли. Я дуже сильно їх полюбляю. Мені вони подобаються. Не знаю чому. Раніше я їх не любила, але з 8 років я їх обожнюю. Мені сподобалось спочатку розкладати рис. Це складно, проте цікаво. Мені дуже сподобалось. І надалі я готуватиму це для батьків. До речі, хлопців на майстер-клас завітало більше, аніж дівчат. У кожного свої мотиви. Мені хотілося б знати, хто більше всього... Більш за все, хотілося б дізнатися, хто саме створив роли. Мені сподобалось бути кухарем, адже це класно і цікаво. А поки діти навчались готувати, дорослим організували чайну церемонію з дотриманням усіх традицій. Чайна церемонія, тяною, церемонія з гарячою водою, з кип'ятком. Ця церемонія – один з феноменів японської культури і аскетизм, простота, ввічливість, скромність – ознаки цієї церемонії.
Це дуже цікаво і прикольно, що організовуються такі майстер-класи, чаювання і все, що стосується цієї традиції. Організатори наголошують, на цьому не зупиняться і вигадуватимуть для дітей нові майстер-класи. Проте, що чекає на них наступного разу, поки тримають у секреті. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 17:00 із Тетяною Філіповою. А я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.